Захід ініціювала громадська організація «Союз антинаркотичних спільнот України». Мета заходу – профілактика наркоманії серед підлітків. Ми збираємося презентувати програму в учебних заведеннях, тому що ми лагеря проводимо, ми знаємо, як працювати з залежними людьми. Але ми хочемо піти далі, для того, щоб менше людей попадало в залежність. Тобто працювати з батьками, з учнями, з вчителями. Доносити, що таке наркоманія, що таке залежність і як туди не потрапити. Анатолій Кухаренко, співробітник реабілітаційного центру «Друге дихання», розповідає, створили програму, за якою хочуть співпрацювати з батьками та педагогами. Ми хочемо, щоб проводилися общі родительські. Ми хочемо, щоб проводилися загальнобатьківські збори, загальні, для того, щоб хоча б розповісти батькам про перші ознаки вживання і поведінку дитини, коли вона вже вживає наркотики. До обговорення запросили 26 спеціалістів з Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Києва, Харкова, Хмельницького. Серед учасників конференції лікар-нарколог Володимир Завгородній з Миколаєва розповів про вплив наркотиків на молодий організм. Серед підлітків чаще всього це употреблення, ви, мабуть, слышали, і, як говориться, це спайси. Серед підлітків це, звичайно, найчастіше вживання. Ви, напевно, чули, це спайси, обереги, потім йдуть амфетамінові групи. І всі можливі таблетки. Найчастіше бувають передозування. Буває, коли підлітки потрапляють з гострими отруєннями в реанімацію, тобто в лікарні і так далі. Звідси вже, звичайно, буває, розвивається дуже рано, якщо тривале зловживання, енцефалопатія. Приєдналися до круглого столу представники правоохоронних органів з Одеси та Миколаєва. Ми, звісно, більше боремося вже з наслідками. Ми боремося. Ми, звичайно, більше боремося з наслідками, зі злочинністю, яка на цьому заробляє шалені гроші. У всіх своїх інтерв'ю я завжди кажу, треба починати з дітей, що це проблема. Ми боремося з наслідками, але якщо не буде кому купувати, то не буде кому і продавати. Програма громадської організації «Союз антинаркотичних спільнот» включає 12 занять, розрахованих на 12 тижнів. Задавалась програма, задачі якої, в принципі, для начала ознакомить подростков. Створювалася програма, завдання якої, в принципі, для початку ознайомити підлітків 9-11 класів з інформацією про хімічну залежність. Також ця програма включає в себе навчання навичок постановки і досягнення поставлених цілей, навчання навичкам опору суспільству і соціуму, в плані того, коли підлітки негативно впливають на ті чи інші ситуації. І також навчити вчителів і батьків взаємодіяти між один одним. Обговорення тривало 1,5 години. Громадська організація «Союз антинаркотичних спільнот України» презентує програму на державному рівні у лютому в місті Київ. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.